Хемі Френс, привіт, мої друзі, підписники РУП Електрик та ростанські схеми для початківців ВКонтакті і Фейсбуці, а також ми вже з'явилися, скоро будемо переноситися в інші українські соціальні мережі, це друзі.org.ua і на Укрфейс. Про це все буде в наступному відео. І що про сьогодні? Сьогодні я вам покажу, розкажу саму простеньку схему імпульсного блока живлення, про те, який я вже говорив на ось ці, на мікросхемці IR2153 і на двох транзисторах IRF840. Ось, про це, що я завжди говорив. Про це от імпульсний блок. Но схему я, на жаль, не показував, тому що не зміг знайти роздруковку. Ось, з чого у нас спершу складається? Складається з двох дроселів. Ось, саме перший це запобіжник. Ампер може бути на 5 ампер, 10, десь так. Два конденсатори пленочені, один стоїть, ось цей стоїть перед двома дроселями, далі стоїть на 0,1 мікрофарата вже після дроселя, і ще один запобіжник. І так, після того, що нам потрібно буде? Чотири діода, 10 амперні з нагрузкою від 10 до 25 ампер. Діоди у мене є, можна їх також звичайно відпаяти з старого неробочого комп'ютерного блока живлення. Підійде ATX і будь-який. Далі що потім? Конденсатор, дві штуки. Ці пленочні вже, 220 мікрофарад, 200 вольт. Ну, якщо паралельно підключити 2 по 200, то ходить максимальний заряд до 400 вольт. Вони заряджаються. Після того потрібен резистор 47 кОм, 2 вати. На 2 Вт. Після того діод FR107, електролітичний конденсатор, 1 мікрофарад 50 В максимальним зарядом, ще один конденсатор 16 В 220 мікрофарад, резистор 10 кОм, конденсатор 1000 пікофарад. І два резистори по 27 Ом. Ось ці два транзистори IRF840, ось вони. Ось так то. Зараз оберну, ось вони. Це перший IRF840, а ось це. Ось так буде виглядати сам імпульсний блок. Ось тут два. Після того йде, потрібен нам буде червоний конденсатор, 1 мікрофарад, 400 вольт. Там є, можна спаралелити багато конденсаторів по 0,1 мікрофарад, 0,5. І самий великий, це 1 нанофарад. 1000 вольт, то маємо 1 кВт. Або ж наоборот, кажеться, 1 кВт та 1000 вольт. Ну так, самий великий. Можна ставити з запасом на 2 кВт, ну, і резистор 100 омний. Після того імпульсний трансформатор, про який я вже розповідав у попередніх відео, тут обмотка робиться вивід, ставиться лише один діод, конденсатор і
Це йде живлення для вентилятора. Для економії ставиться лише один діод. Тут вже йде двополярне живлення. Тут мотаєш цю обмотку, яким приводом хочеш, таким мотаєш. Но спершу мотається первична обмотка 20 витків, як я вказав вже на попередньому відео. Спершу первична робиться мотація 20 витків, робиться вивід. Мотація вторична до цієї половини. Мотація первична. Ось. То тут не так зображено. Но мотається, робиться вивід. Після того ізолюється. Мотається. Це початок, це середина. Мотається до цього. Ізолюється. І після того вже мотається. Ось це вже друга частина первичної обмотки намоталося. І верх первичної обмотки, від верх поверх другої частини первичної, мотається вже друга частина вторичної обмотки. Ось такий то спосіб намотування. І оскільки витки вторичної буде потрібно, все буду розраховувати, ну, а первичну 20 витків мотається. Ось так. Після того ставиться 4 звичайні діоди на 13 ампер. Діоди КД2 можуть бути 13 ампер, 20 ампер і скільки забажати. Цей блок, він і на 500 Вт розрахована ця схема. 500, мабуть, що. Ну, щось. І що ж? І що потім? І як виглядають ось ці транзистори із середини. Зараз на схемі я вам покажу, як це все виглядає. Ось маємо це транзистор. Ось якщо поставити, зможемо побачити затвор тут, сток посередині і сток із правої сторони. Ось це N-канальний затвор із тут і сток, там сток. Ось таке. Таку має вигляд у схемі. Це, якби його розібрати, такий, так він виглядає. Такий от транзистор. А ще по мікросхемі. По мікросхемі лише було знайдено ось всі підписи ось цього. ВЦ це то живлення, РТ то є резистор задаючого генератора для нормального функціонування у фазі ЦЛО, фазі СЛО. Ось РТ то маємо резистор задаючого генератора. Далі ЦТ конденсатор задаючого генератора то маємо. Ось цей вот. Це ЦТ, конденсатор задаючого генератора. Ось. КОМ, то є возврат, возврат питання нижнього уровня. То є ось це. Возврат питання. Далі. ЛО. Ось це. Вихід драйвера нижнього рівня. Там підключається до затвора транзистора. Далі, що у нас? ВС, то маємо возврат питання верхнього уровня. То подається ось на ці на істок одного транзистора і на сток другого транзистора. Далі, що у нас іде? Далі у нас іде HO. Верхній драйвера верхнього рівня. Там ось цей є. Це підключається до затвора одного транзистора лише. Ось така то
повний функціонал імпульсного блока живлення. Транзистори по ціні я заказував 15 гривень один транзистор. Мікросхема 20 гривень. Ось вона така от маленька. ER2153. Це я центральний задаючий генератор. Ну, ключ, який управляє ось цими двома транзисторами. Ну і на цьому відео все закінчується. Вибачте, що не завантажую відео. Вже буде 3 тижні, як нічого не завантажував. Ви самі бачите, у мене, на жаль, немає вільного часу для знімання відео, для знімання і для завантаження. І потім ще знову 2-3 тижні я знову не буду знімати. Ну, будуть, сьогодні будуть 3 відео завантажу, ну, через кожні 2-3 тижні будуть виходити по 3-4 відео. Буду знаходити вільний час для знімання. І потім, десь під кінець серпня місяця, буде вже готова печатна плата, яку я закажу, для ось цього от імпульсного блока живлення, потім буде відео. Та й, звичайно ж, будуть відео про всі інші печатані плати, про печатану плату усилителя на 1 кВт одноканального і всі ці відео. Але від того я заказую печатні плати, буду заказувати, він перехворів і, на жаль, не зможе нічого виготовляти на заказ. Ні мені, взагалі, ні одному клієнтові, ні одному своєму клієнтові, на жаль. Ну, на жаль, буду чекати, поки він виздоровить, і буде вже потім печатана плата. Окремо буде відео по печатаній платі, де будуть розміщуватися ось ці всі деталі, які ви бачите на схемі. І вже потім наступне відео, вже буде готовий працюючий імпульсний блок на ось цих двох генераторах, чи генераторах частоти. То маємо два транзистори і ключ керування ним. Це мікросхемка ER2153. Зараз покажу її правильне розміщення. Ось вона, ось її правильне розміщення. Ось так то. Ось бачите, тут 8 ножок і 8 ножок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут є 8 ножок. Ось така. Ну, як зазвичай, не забуваємо підписуватися на канал, також і в групу. І якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре. До побачення, до нових зустріч, до нових відео. На жаль, я вже своє обличчя не буду показувати, тому що, якщо воно вже є, вже зможете мене побачити, хто я такий, хто я такий радіолюбитель, то вже у попередніх відео, 2 відео було достатньо для того, щоб ви змогли мене побачити, 2 або 3, точно не знаю скільки, ну десь так. Зустрінемось вже в наступному відео. І, як завжди, підписуємось на канал, на мій канал, також у групу по електрик простенькі схеми для початківців у ВКонтакті, Фейсбуці, друзі.org.ua і на Укрфейс. Про це все поговоримо в наступному відео. І будуть, звичайно, ссылки на моєму каналі, на цю соціальну мережу українську, звичайно, на Укрфейс. На все добре. До побачення.